В Запоріжжі внаслідок пожежі у металевому вагончику загинули троє людей. Подія сталася вранці у Олександрівському районі. Страшна пожежа на вулиці Шкільній, що в Олександрівському районі, забрала життя трьох людей – двох чоловіків та жінки. Ще один чоловік ледь не загинув і отримав сильні опіки. Подія сталася близько п'ятої ранку саме у цій металевій споруді, що знаходиться за забором будівельного майданчика. Як повідомляють запорізькі інтернет-ЗМІ, ймовірніше за все загиблі були безхатьками, що проживали тут вже тривалий час. На місці події працювало 3 одиниці спецтехніки та 18 чоловік особового складу. В ході проведення ліквідації наслідків надзвичайної ситуації рятувальники виявили 3 загиблих і 1 постраждалого. На момент прибуття рятувальних підрозділів вагончик повністю був охоплений вогнем, а це площа 18 квадратних метрів. І та людина, яка врятувалася, ймовірно, за все, що був ближче всього до виходу. Та чоловікові, хоча й вдалося вижити, він отримав численні опіки різного ступеню тяжкості. Його каретою швидкої було доправлено до 5-ї міської лікарні. Причина ж цієї смертельної пожежі поки що залишається невідомою. Також на даний час встановлюються особи загиблих.